Боже, будь милостив к нам и благослови нас, освети нас лицем Твоим. Боже, будь милостив к нам и благослови нас, освети нас лицем Твоим. Дабы познали на земле путь Твой, во всех народах спасение Твое. Да восхвалят Тебя народы Божие, народы все, да восхвалят Тебя народы Божие, да восхвалят Тебя народы все. Слава, слава, слава! Прими эту славу в это воскресное утро. Славим Тебя! Мы собраны во имя Твое. Слава Тебе! Я очень рада вас приветствовать сегодня. Я хочу поприветствовать тех людей, которые сегодня первый раз. Если вы есть, помашите, пожалуйста, нам рукой. Мы рады вас видеть. Эти аплодисменты для вас. Также в этот день мы рады видеть друг друга. Повернитесь друг к другу и поприветствуйте друг друга такими словами. Бог – богатство мое. Каждому хочется быть богатыми. Мы к этому стремимся, только по-разному это понимаем. Богатство – это изобилие, избыток, зажиточность, достаток, обилие, имущество, ценности, денег. Многие люди всю жизнь тратят на то, чтобы этого достичь. И когда это достигают, то понимают, что не в этом есть суть всего, не в этом ценность самого богатства. В это воскресное утро мы собраны здесь во имя нашего Господа. Он пришел сюда, чтобы встретиться с нами. В нем наше богатство. В Боге нашем изобилие спасения, изобилие радости. В Боге нашем избыток всех ценностей во всех сферах жизни. Бог дает нам обилие мудрости, свободы от всяких зависимостей.
И мы здесь для того, чтобы встретиться с нашим Богом и обогатиться в Нем. Ибо Писание говорит, всякий верующий в Него не постыдится. Здесь нет различия между иудеем и эллином, потому что один Господь у всех, богатый для всех призывающих Его. Ибо всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Самое ценное богатство, которое мы имеем в Господе, это спасение и все, во всех сферах жизни обогащение в Господе. Церковь, давайте мы призовем нашего Бога, потому что Он пришел сегодня, чтобы прикоснуться к каждому из нас. Дорогой Господь, во имя Твое мы просим, чтобы открылись небеса и излилось Твое изобилие. Господь, прикоснись к каждому из нас, Ты есть наше богатство, Ты есть наша ценность, и мы просим Тебя, Боже, посмотри в каждое сердце, прощи каждую нужду. Кто нуждается в свободе, дай свободу. Кто нуждается в здоровье, излей это богатство, Господь. И мы просим Тебя особенно, дай нам Твоего спасения. Мы молим, чтобы Ты пришел и благословил все служение. Благослови, Бог, а Тебе вся слава в Твоей церкви во имя Иисуса Христа. Церковь, давайте будем славить нашего Господа, Он достоин. Аллилуйя! И мы будем петь Ему новую песнь, мы будем петь Ему о том, что мы спасены и о том, что Он наш Бог. Аллилуйя! Мы славим Тебя, Господь! Делаешь все, и я знаю, ты в моих руках, и мне не страшно ничего, ведь ты заботишься обо мне. Мои глаза на тебя смотрят всегда, ведь ты мой свет, моя жизнь, ты все для меня, и я нуждаюсь лишь тебе. Твоя любовь хранит меня, твоя любовь хранит меня. Открываешь глаза тем, кто слеп, славы делаешь сильными, немым открываешь уста. Ты всемогущий Бог. Дела твои велики, твоя любовь нам сильна. Такому Богу я хочу служить всегда, всегда. Хочу прославлять тебя. Твоя любовь, твоя любовь хранит меня. Я весь
я знаю, ты для меня делаешь все. И знаю, я в твоих руках, и мне не страшно ничего, ведь ты заботишься обо мне. Мои глаза на тебя смотрят всегда, ведь ты мой свет, моя жизнь, ты все для меня, и я нуждаюсь лишь в тебе. Твоя любовь, Господь, хранит нас. Твоя любовь хранит меня, и я надеюсь на тебя. Царь Бог. Аллилуйя, Адонай. Мы будем сегодня славить Тебя, Царь мой Господь. Мы будем Тебя сегодня восхвалять, Господь. Прими сегодня, Господь, славу от Твоих детей, Господь. Дай нам сегодня возрадоваться в радости, Господь. Аллилуйя, Адонай. Аллилуйя, Адонай. Пойте все народы, славьте Бога все племена. Ибо милость Его велика над нами, истина Божья варит. Аллилуйя! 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 Hey! Аллилуйя! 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 Hey! Аллилуйя! Аллилуйя! Спасибо Тебе за то, что Ты пострадал за каждого из нас. Боже, мы склоняемся перед Тобою и воздаем Тебе хвалу. Иисус, я вспоминаю вновь и вновь, как Ты страдал за меня на кресте.
всех. В муках ты пролил свою святую кровь, дар вечной жизни дал мне. Дар вечной жизни дал мне. Я снова вспоминаю смерть твою на кресте. Твоя любовь и милость подарили жизнь мне. Тебя благодарю я и славу воздаю лишь тебе. Ты воскрес и царствуешь на небесах. Там, где я скоро тебе поклонюсь. И за жизнь, которую ты дал, Иисус, я славу тебе воздаю. И славу тебе воздаю, Господь. Я славу тебе воздаю. Благодарю за крест, мой Бог. Благодарю за крест, благодарю за крест, благодарю за крест, мой Бог. Поблагодари Иисуса за крест. Благодарю за крест, благодарю. Мы так благодарны Тебе за кровь святую Твою, которую Ты пролил за каждого из нас. Ты умер на кресте за наши грехи. Ты взял на Себя наши немощи, Ты понес наши болезни. Мы благодарим Тебя за то, что Ты победил смерть, Ты победил, Господь, всякое проклятие, Ты победил грех в нашей жизни. И сегодня, Господь Иисус, мы дети Твои, стоим на этом месте. Мы прославляем и благодарим Тебя за жертву Твою святую, за Твое воскресение, за то, что Ты живой, Ты вечный, Ты славный Бог. Прими сегодня честь, хвалу и славу из наших сердец, из наших уст. Мы прославляем Тебя сегодня на этом месте. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Давайте воздадим славу нашему Господу. Аллилуйя. Слава нашему Господу, дорогая церковь. Мы помолимся за наших детей. Детки от 3 до 6 лет имеют такую возможность посещать служение воскресной школы. Молимся, благословим их. Если вы даже в первый раз пришли с ребенком, и ему от 3 до 6 лет, после этой молитвы вы можете отпустить его, и там в центральном фойе детей встретят учителя воскресной школы. И после служения можно будет забрать ребенка в одном из классов в малом зале. Давайте мы помолимся за наших деток.
Отец, во имя Иисуса Христа мы молимся. Мы благодарим Тебя за наших детей. Мы благословляем их Твоим святым именем. Молимся, чтобы Ты благословил сегодняшнее служение воскресной школы. Чтобы Ты благословил, Господь, и их сердца были открыты. И Слово Твое, как семя, оно насаждалось в их сердце. Чтобы оно прорастало и приносило плод 30, 60 и во 100 крат. Благослови, Господь Иисус, чтобы сердца наших детей были доброй почвой. Чтобы они были тернистыми, не были каменистыми, Господь, но были доброй почвой. Потому что именно когда Слово Твое падает на добрую почву, оно прорастает. Благословляем учителей воскресной школы, чтобы Твоя мудрость, Дух Божий был на ним, простота Твоя, Господь, чтобы они могли передавать Слово Твое с любовью. Мы молимся и благословляем служение воскресной школы наших деток во имя Иисуса Христа. Аминь. Мы можем присаживаться и можно отпускать детей на занятия воскресной школы. Братья и сестры, несколько минут внимания прошу вашего, чтобы выслушать объявление мероприятий, которые ждут нас впереди. Первое наше объявление, что сегодня в 6 часов здесь в храме Церкви Спасения у нас будет молодежный клуб. Поэтому всю молодежь мы приглашаем на молодежный клуб в 6 часов вечера сюда в храм. Также есть график проведения всех молодежных клубов на этот месяц. Он висит в центральном фойе. График проведения всех молодежных клубов на этот месяц висит в центральном фойе. Можно ознакомиться и понять, когда будут проходить встречи молодежного клуба. Следующее наше служение будет проходить священнодействие, посвящение детей. Кто хочет посвятить вашего сына или дочь, или внука, внучку Господу, это можно будет сделать на следующем служении. А сегодня подойдите, пожалуйста, к пастору Николаю Савчуку и дайте данные о вашем ребенке. Дайте данные после служения. Поэтому в следующий раз будет посвящение детей. Также на следующем служении центральном у нас будут участвовать в служении наши детки. Дети будут они участвовать в следующем центральном служении. И для следующего объявления я хочу вызвать на эту сцену лидеров групп прославления. Давайте мы их поприветствуем. Это Аня Поначевная, Маша Чекунова и Женя Казаков. Они хотят сделать объявление. Кто первый? Женя, себя. Держи. Приветствую, дорогая церковь. Я очень рад, что имею такую честь служить. Вот, вам, каждому в отдельности, я очень рад, что Господь действует у нас, что у нас так прекрасно, прекрасное прославление, прекрасные разные группы, разные исполнители. И у нас в группе есть такая нужда на сегодня. Мы сегодня пользуемся благословенными, но не своими музыкантами из другой группы. Это прекрасно, хорошо, но хочется, чтобы у нас был, так сказать, полный состав в группе. И у нас на сегодня очень необходим барабанщик. Если вы имеете образование, может быть, вы просто любительски играли где-то в какой-то группе, возможно, вы очень хотите, где-то, может, настуковали какой-то ритм и готовы пойти в музыкальную школу учиться, мы очень будем рады, если вы будете служить вместе с нами. Вот. И самое главное в этом – это жажда служить Господу. Если у вас есть огромное желание служить, то научиться для Бога не проблема вам помочь. Вот. И мы также поддержим вас. Вот. Если у вас есть такое желание, пожалуйста, подойдите ко мне после первого служения. Я буду вот здесь возле флагов стоять и ожидать вас. Также, если вы играете на гитаре, на акустической гитаре или на любой другой гитаре, также вы можете подойти, у нас есть вакансия. Вот, и также есть возможность играть и прославлять Господа. Самое главное, чтобы вы хотели прославлять Бога. А все остальное Господь приложит. Спасибо. Я также вас приветствую, церковь. И наша группа прославления Киевской поместной церкви также нуждается в музыкантах. И хотелось бы сделать акцент, что это и на поместных служениях поместной церкви в Киеве, и также вы видели, что мы участвуем, принимаем участие в центральных служениях. Особенно делаю акцент, что мы нуждаемся сейчас на данный момент в бас-гитаристе. Если вы владеете этим инструментом, а также, может быть, тоже, как говорил уже Женя, вы, может быть, играете просто на акустической гитаре и всегда мечтали овладеть также бас-гитарой и желаете учиться, то мы будем рады вас видеть. Ну и, конечно же, любые другие инструменты, такие классические, как вы видели, в нашем коллективе есть и скрипка уже. Мы будем рады видеть и духовые разные инструменты, то есть мы не ограничиваем, если у вас есть такое желание служить вместе с нами, я буду вас рада очень видеть. Ждем вас, и так что благословение вам, спасибо. И я тоже приветствую вас, дорогая церковь. Мне тоже, мы не просто так выходим делать объявления, может быть, вы каждый раз слушаете и думаете, ну,
Неужели кто-то подходит? Неужели, ну, почему все время спрашивают? Или не подходят? Вот на самом деле сегодня группа играла, вот пианистка сидела и гитарист. Они подошли на прошлое вот такое вот объявление. Оказывается, у нас в церкви есть пианисты из консерватории, которые не задействованы нигде в служении. Я думаю, вот тоже гитарист, казалось бы, очень занят. Семья, маленькие дети, работа, кормить. Столько всего нужно делать. Но сердце, когда очень сильно хочет служить Господу, то нет никаких преград. Поэтому я верю в то, что если вы хотите служить Господу, вы подойдете к нам после этого служения. Мою группу тоже очень сильно нужен бас-гитарист. Если у вас есть такое желание, если у вас есть такая возможность, но главное желание, а остальное мы будем стараться вам помочь. Пожалуйста, бас-гитарист, ко мне в группу, в Машину группу, а также ударник и гитарист в Женину группу. Мы будем ждать вас, если вы хотите, после служения. Подойдите к нам, пожалуйста, мы хотим принять вас в наши группы. Спасибо большое. Слава Господу. Братья и сестры, если у нас есть музыкальные таланты, давайте не будем их скрывать, будем именно служить Господу. И давайте мы поприветствуем брата Женю. Он будет сейчас служить нам песней. Пусть Бог благословит брата Женю. Я хотел бы исполнить одну песню, которую Господь мне очень давно дал, когда я еще был молодым верующим и до конца не понимал немножко иногда жертву Иисуса Христа, смысл. И я думаю, что те слова, которые говорил Иисус, когда Он висел на кресте, «Отче, прости их», тех людей, которые Его прибивали, которые Его мучили, они актуальны и сегодня, потому что люди вроде бы, физически уже Иисусу ничего не сделаешь, но своими поступками, своими грехами они и сегодня причиняют Ему раны, мучения. Но Иисус, тем не менее, Он прощает и Он просит прости. Отец, прости их. И об этом эта песня. Плач, хохот, рев толпы, снова кого-то на казнь ведут. Какое преступление сделал ты, что тебя на кресте распнут? Ты воскрешал, исцелял больных, радость в жизни людей приносил, людям подарил надежду и мир, всем помогал, не жалея сил. Знаешь, что казнят тебя те, которых ты возлюбил, но проходя через мучения, ты тихо просил: Отче, прости им, ибо не знают, что делают. Отче, прости им, ибо не знают они. Крики, брань, проклятия, стоны и звон гвоздей, жажда, боль, изнеможение, торжество безумных вождей. Если ты Бог, то сойди со креста, раздаются крики вокруг. О, если бы знали люди тогда смысл твоих страданий мук. Знаешь, что казнят тебя те, которых ты возлюбил, но проходя через мучения, ты тихо просил: Отче, прости им, ибо не знают, что делают. Отче, прости им, ибо не знают они. Отче, прости им, ибо не знают, что делают. Отче, прости им, ибо не знают. Thank you.
прости. Отче, прости. Отче, прости. Да благословит нас Господь, чтобы мы могли прощать, так как простил Христос нас, чтобы мы могли прощать всем нашим окружающим, тем, которые делают нам больно, те, которые нас предают. Да благословит нас Бог. Мы сейчас будем совершать одну очень важную молитву. Мы будем молиться, благословлять наш подростковый клуб. И прежде чем будем молиться за наших подростков, я хочу прочитать в Слове Божьем 1 Иоанна 2 глава написано: «Пишу вам, дети, потому что прощены вам грехи ради имени Его. Прошу вам, отцы, потому что вы познали сущего от начала. Пишу вам, юноши, потому что вы победили лукавого. Пишу вам, отроки, потому что вы познали Отца». И здесь упоминается о четырех категориях людей. Это отцы, это дети, это юноши и это подростки. Конечно же, здесь Иоанн писал, и он имел в виду духовных детей, духовных отцов, духовных подростков. Но мы здесь видим четыре категории, на которые обращает внимание Бог. Знаете, у нас в церкви есть служение и для деток, и отдельно для молодежи. Много служений для взрослых людей. В этом году Бог ложит нам на сердце особое внимание уделить также и отрокам, подросткам. Кто такие отроки? Это уже не дети, но это еще не юноши. Это приблизительно с 12 до 15 лет наши дети, наша подрастающая молодежь. И вы знаете, вы уже не раз слышали, мы уже молились и постились об этом всей церковью, о клубе CTI. Это детско-подростковый молодежный клуб. Почему он так называется? CTI. Это первые заглавные буквы от слова children, дети, teenagers, подростки и young, молодежь. И поэтому уже в этом году мы начинаем особое служение для наших подростков. Мы сейчас будем молиться за них. Я хочу попросить пастора Юру Бабинца, который будет ответственный именно за это направление служения. Он будет отвечать за это направление клуба. Вы знаете, что в наших поместных церквях везде есть подростки. Но очень часто они соединены именно или с детским служением, или с молодежным. Но здесь в Вишневом уже есть старт подросткового клуба, именно таких детей. Они собираются каждую субботу в 2 часа дня. И мы верим, что в течение этого года многие поместные церкви мы сможем также уделить внимание отдельно и подросткам. И у нас будет отдельное служение и для детей, и для молодежи, и для подростков. Знаете, что в этом году в лагерь уже наши подростки также будут ехать отдельным составом. Будет детский лагерь, детская смена, наверное, будут 2 детские смены. Одна подростковая смена и, наверное, 2 молодежные смены. Будем смотреть, как у нас будет по количеству людей. Поэтому уже в этот лагерь они едут отдельно подростковым составом. И они нуждаются в нашем благословении. Давайте мы сейчас встанем, дорогая церковь. Здесь написано, что отроки познали Отца. Давайте мы будем молиться, чтобы Бог благословил и дал мудрости нашим отрокам, нашим подросткам, чтобы они могли познать Отца, чтобы они могли утвердиться в Божьих заповедях. Мы их с детства учим в воскресных школах, на домашних церквях, в детских клубах. Мы их учим заповедям Божьим. Но пусть эти отроки утверждаются в Божьих заповедях, а когда они станут юношами, они будут служить Богу. Не удивляйтесь, если вы в скором времени увидите подростков в дверях, они будут стоять там в группе порядка. Не удивляйтесь, если вы будете их видеть в разных служениях. Почему? Мы хотим, чтобы отроки уже самого юношеского, да, самого начала своего юношеского пути начинали служить Богу. Давайте, церковь, мы их благословим. Благословим пастора Юру, чтобы он дал ему мудрость и руководство в этом. Благословим весь лидерский состав. Благословим старт и здесь, в Вишневом. И верим, что это будет так же и в каждой поместной церкви. Попросим благословения для наших отроков, для наших подростков. Дорогой Господь Иисус Христос, мы благодарны Тебе, что Ты имеешь в сердце и детей, и отроков, и юнош, и отцов. Мы все вмещаемся в Твои сердца. Мы благодарим Тебя, Господи. У Тебя для каждого открыта дверь. И мы просим в этом году особенным образом благослови служение подросткам, служение отрокам. Мы просим Тебя о том, чтобы они утверждались в Твоих истинах, чтобы они воистину познавали Твое сердце, наш дорогой Господь Иисус Христос, наш дорогой Отец. Мы просим благослови Юру Бабинца, всю его команду, благослови
Благослови всех тех, кто будет служить отрокам. Благослови старт этого клуба, Господь. Благослови, чтобы этот старт произошел в каждой поместной церкви. Поднимай в каждой поместной церкви людей, которые будут служить подросткам. Пусть это будут верные люди, пусть это будут посвященные люди. Поднимай подростков, чтобы они становились на служение Тебе, чтобы у них любовь к Богу проявлялась очень сильно, они переплялись сердцем к Тебе с самых детских своих лет. Мы благословляем этот старт тинейджеров, этот старт отроков, старт подростков. Благослови, Господь, веди сам и направляй. Мы все это доверяем в Твои руки, и мы верим, что выведешь нас на правильный путь, на правильную дорогу. Храни нас и оберегай на этом пути, чтобы мы могли не уклониться ни вправо, ни влево. Мы призываем Твое божественное благословение, Твою милость во имя Иисуса Христа. Аминь. Юра, да благословит тебя Господь. 4 часа. Простите, Юра поправляет меня каждую субботу не в 2 часа, а в 4 часа. Да благословит Господь. Присаживайтесь, пожалуйста. Юра, где собираетесь в 4? На 3-м этаже. Вот здесь вот рядом стоит наше здание. Как, что на нем написано? Рядом с нашим зданием. В любом случае, при заезде до нас в храм, с левой стороны стоит с белого силикатного кирпича 3-поверхове здание. Воно таке, наче узке, але високе, з такою червоною кришою. От там на 3-му поверсі ми збираємося щосуботи о 16:00. Якщо не зрозуміло де, ви підійдіть в будь-якому випадку до охоронця, охоронець вас направить туди. Дуже дякую. Спасибо. И будет еще одна наша молитва перед поклонением. У нас 26 февраля, это будет последнее воскресенье февраля месяца, у нас будет квартальная евангелизация. Это служение исцеления и освобождения. Давайте вместе со мной откроем Евангелие от Матфея, 10 главу. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Матфея, 10 главу. Прежде чем мы будем молиться, мы прочитаем Слово Божье. Евангелие от Матфея, 10 глава. И в 7-8 стихе написано: «Ходя же проповедуйте, что приблизилось Царство Небесное, больных исцеляйте, прокаженных очищайте, мертвых воскрешайте, бесов изгоняйте, даром получили, даром давайте». Здесь Бог показывает, что Он имеет великое сострадание именно к таким людям, людям больным, людям, которые имеют проказу, проказу греха, людям, которые имеют рабство от нечистых духов, от зависимости. Бог имеет великое сострадание к ним, поэтому посылает нас, чтобы мы могли идти проповедовать именно таким людям. Вы знаете, что сейчас у многих людей нет средств для того, чтобы лечиться. У них есть болезни, но абсолютно нет возможности их лечить. А у многих людей такие болезни, что даже если были бы и средства, то врачи помочь не могут, потому что болезни слишком страшные. Братья и сестры, поверьте, что для многих людей мы можем принести единственную надежду на Господа Иисуса Христа, чтобы эти люди могли поверить, чтобы эти люди могли обратиться к Нему за помощью и получить и спасение души, и исцеление для своего тела и духа. И давайте мы сейчас поднимемся. Мы будем готовиться молитвенно к этому дню, дню квартальной евангелизации, к дню, когда на этом служении будет множество неверующих людей. И мы будем молиться, чтобы они могли услышать Слово Божье, чтобы могли обратиться к Богу. Братья и сестры, давайте мы сейчас совершим молитву, чтобы 26 числа, в это последнее служение февраля месяца, здесь было множество наших родных и близких, которые еще не спасены. Давайте мы помолимся, чтобы здесь были наши соседи, те люди, с которыми мы работаем на одной работе. Пусть они услышат Слово Божье, пусть они спасутся в душах своих. И пусть Бог прикоснется к ним своей милостью, они получат исцеление для своих тел, освобождение для своего духа. Давайте будем молиться, чтобы Бог проявил свою великую милость к этим людям. Пусть сейчас в течение этого месяца Бог готовит их сердца. Сердца для благовестия. Когда мы будем приглашать их, чтобы они могли согласиться. Давайте будем молиться, чтобы Бог особенно коснулся их именно на этом служении. Свершим нашу молитву. Это и будет подготовка к этому служению. Дорогой Господь Иисус Христос, Спаситель наш, Ты имеешь сострадание к людям больным, к людям одержимым, которые выброшены на обочину этой жизни, но Ты имеешь к ним величайшее сострадание. И мы Тебя сегодня просим, дорогой Господь, благослови тех людей, которые еще Тебя не знают,
Те люди, которые живут с нами в одном доме, которые работают с нами на одной работе, наши близкие, наши члены семьи, наши родные, которые еще не спасены. Мы Тебя сегодня умоляем, Бог, во имя Иисуса Христа. Подготовь их сердце, чтобы к этому дню, 26 февраля, их сердца были открыты для Тебя. Когда мы придем к ним с пригласительными, с благовестью, пусть они согласятся и придут. Мы хотим принести им лучик надежды. Ибо Ты сказал, чтобы мы могли идти именно к таким людям, чтобы могли иметь смелость свидетельствовать именно таким людям. Людям, которые больше не имеют надежды в мире, но Ты есть надежда. Мы Тебя просим во имя Иисуса Христа, Твоей святой кровью, омой их сердца от всякого греха и зла. Освободи их тела и души от всякого проклятия, от всяких зависимостей, духом нечистых, которые держат их в рабстве. Мы просим, исцеляй их от болезней. Мы просим Тебя, драгоценный Господь, воскрешай их из этой пустоты, воскрешай их из этих депрессий, из этого страха для новой жизни, чтобы они могли родиться свыше. Мы благословляем весь этот месяц, пусть их сердца, они будут, Господь, умилены Тобой, умилены Духом Святым, и приму Тебя как Спасителя. Благослови, Господь, это служение 26 февраля. Дорогой наш Бог, приди к нам, мы Тебя умоляем. Наш милостивый Бог, Ты есть наша надежда. Благослови нас, Господи, во имя Иисуса Христа. Мы благословляем служение евангелизации и подготовку к нему. А сейчас мы просим, драгоценный Бог, на этом месте прикоснись к нам. Мы хотим сказать Тебе, Иисус, что мы Тебя очень сильно любим. Мы собрались во имя Твое, мы собрались ради Тебя. Сколько из нас на этом месте, мы сейчас жаждем Тебя, чтобы Ты заглянул в наше сердце, чтобы Ты коснулся наших душ и наших тел, чтобы Ты коснулся Духа нашего. Помоги нам, Святой Дух, поклониться Иисусу в духе и истине. Помоги нам припасть к ногам Иисуса. Помоги нам наполниться Духом Святым. Помоги нам испить этой живой воды. Помоги, Господь, накорми нас хлебом, который есть Иисус Христос. Насыти наши души. Мы поклоняемся Тебе, наш Бог и наш Царь, во имя Иисуса Христа. Жажду верить и любить, и любовь свою дарить. Я Тебе, о мой Господь, дай наполниться Тобой, мой Спаситель дорогой, дай мне выразить свою любовь. Я так люблю Тебя, святый, зову Тебя, Бог мой, прими меня, славу свою. О, я восхищен Тобой, вечною красотой, я поклоняюсь Тебе. Наполнится Тобой, мой Спаситель дорогой, дай мне выразить свою любовь. Я так люблю Тебя, святый, зову Тебя, Бог мой, прими меня, славу свою. Вечною красотой.
наполнится тобой, мой Спаситель дорогой, дай мне выразить свою любовь. Я так люблю тебя, святый, зову тебя, Бог мой, прими меня в славу свою. О, я восхищен тобой, вечною красотой, я поклоняюсь тебе, лишь тебе, мой Господь. Я так люблю тебя, святый, зову тебя, Бог мой, прими меня в славу свою. О, я восхищен тобой, вечною красотой, я поклоняюсь тебе, лишь тебе, мой Господь. Я так люблю тебя, святый, зову тебя, Бог мой, прими меня в славу свою. О, я восхищен тобой, вечною красотой, я поклоняюсь тебе, лишь тебе, мой Господь. Я так люблю тебя, святый, зову тебя, Бог мой, прими меня в славу свою. О, я восхищен тобой, вечною красотой, я поклоняюсь тебе, мой Господь, мой Господь, мой Господь. Я так люблю тебя, святый, зову тебя, Бог мой, прими меня в славу свою. О, я восхищен. Дякуємо тобі, наш Господь, за твою смерть, за твої страждання, за твоє велике рішення заступитися за нас, заплатити за нас, відкупити нас, спасти нас. Дякуємо тобі, Господь наш. Дякуємо тобі, Бог наш. Ми будемо згадувати смерть і страждання Господа Ісуса Христа. Написано в Євангелії Матвія, Марка, Луки, Іоанна. Христос взяв хліб, благословив, переламав і всім роздав і сказав: «Це приймайте, як тіло моє». Написано: «Чашу після вечері», сказав: «Це новий заповіт». Ми звершимо молитву за хлібом, який є тілом Ісуса Христа, чаша, яка є кров Господа Ісуса. Наш Господь і наш Бог, ми молимось сьогодні. Ми хочемо згадати смерть Твою і зробити так, як Ти це зробив. Ми хочемо взяти цей хліб, цей звичайний хліб, помолитися і вірою прийняти як тіло Твоє. Ми дякуємо Тобі і благословляємо цей хліб. Ми молимося і просимо за чашу. Дай нам прийняти як від крові Твоєї очищення, новий заповіт. Дай нам прийняти, Господь, сьогодні торкнутися Тебе. Бог наш, ми просимо в ім'я Господа Ісуса Христа, Отець, і дякуємо, що Ти чуєш нас. Я прошу Тебе за кожного, хто
буде торкатися цієї святині, Господі. Хай ніхто не торкається нечистими руками, нечистим серцем, Господі. Хай ця молитва, вона буде молитвою справжнього смиріння перед Тобою. Хай наше серце, Господь, воно повністю буде сокрушене перед Тобою, Господь наш, щоб могли торкатися з вірою і знати, Господі, є сила в Твоїй крові, є сила в ранах Твоїх, є спасіння, є вічність, є заповіт. Дякуємо Тобі, Господі, благословляємо Твоє ім'я. Дякуємо Тобі, Господь наш. І написано, хліб взяв і переламав, і роздав. Будь ласка, служителі, ви можете розламати хлібці. І написано в Слові Божому 26:39. І отойдя немного, пал на лицо своє, молился и говорил: «Отче мой, если возможно, доминует меня чаша сия. Впрочем, не как я хочу, но как ты». Я не знаю, чи ми розуміємо, що в Гефсиманії рішалося все. Ось Христос в Гефсиманії. Він молиться. І, в принципі, перед ним було дві дороги. Перед ним було два рішення. Перше рішення. Він все-таки звершує волю Божу, йде на хрест. Страшна мука, страх. Написано, ужас смертельний. Друге, він міг би попросити Отця, написано, і прийшло більше як 12 легіонів ангелів, і на цьому було б закінчено. Ми отримали б не новий заповіт, а ми отримали б обновлений старий заповіт. Ми отримали б удосконале жертвоприношення старого заповіту. Ми отримали б щось середнє між тим, що маємо, і тим, що було на старому заповіті. В принципі, така можливість була. І такий варіант був. Але Ісус Христос в Гефсиманії, Він просив і плакав: «Господі, може, якимсь чином, можна якось». Але в кінці Він просив, хай це в мене про мене, бо це дуже важко. Але в кінці сказав: «Але хай буде, Отець, воля Твоя. Хай буде Твоя воля». Ви знаєте, кожен з нас дуже часто стикається з таким рішенням. Впереді незрозумілість, страх, але воля Божа. Або щось обновлене, те, що ми мали до цього часу. Якийсь варіант, компромісний варіант, який ми мали до цього часу. Багато людей в Гефсиманії повертають назад наліво. Багато людей не ступають цей крок, який потрібно звершити. В принципі, Христа ніхто не заставляв. В принципі, Христос не зобов'язаний був піти на хрест. Спасіння було б другим шляхом. Наприклад, тими самими жертвоприношеннями. Правда, я не знаю, і в нас і так не вистачає м'яса. Я не знаю, де б ми взяли б стільки жертвоприношень за стільки гріхів. Але варіант був би, можливість була б. Тільки кому була б можливість? Багатим? У кого є тільки стада, кому така можливість була б? І ось сьогодні і перед тобою, і переді мною стоять такі варіанти. Кожна людина в житті стикається. Або ти вірою ступиш в страх, але це буде воля Божа. Або ти зробиш компроміс в своєму житті і зробиш таке компромісне християнство. Напівстарий заповіт, напівсвіт, напів Євангеліє, напів молитва, напів служіння, напів сім'я. Компроміс. Христос розумів, у компромісі спастися буде дуже мало шансів людей. Дуже мало людей зможуть туди попасти. Щоб спаслися мільйони, це дуже-дуже мало шансів. Прийми сьогодні рішення. Можливо, перед тобою стоїть ти сама на Гефсиманії. Можливо, перед тобою стоїть незрозумілість. Але ти знаєш, це воля Божа. Довіритися Богу, я тобі скажу, це самий складний шлях.
ступити, знаєш, ось так, як Петро в воду, знаючи, що по воді не ходять. Це самий непростий шлях. Піти за Христом, коли логіка говорить, це абсурд. Коли логіка говорить, пропадеш. Коли логіка говорить, що в тебе нічого не вийде. Я пам'ятаю, як народився наш, мав народитися менший син. Я відряджений був, приїхав, вона плаче, говорить, за що ми будемо його кормити? Церква була маленька, я працював, не пам'ятаю, помочі в Октябрській лікарні. Вона говорить, за що ми будемо кормити четвертого сина? Як ми будемо кормити? У нас не вистачає на трьох. Але є віра. Я сказав, знаєш що? Наш Бог зможе прокормити 5 тисяч і 7 тисяч, скільки написано в Євангелії. Наш Бог може прокормити вірою більше, ніж я і ти розумом. Слава Господу, сьогодні ситі, здорові. Дорогий мій брат, сестра, дорогий друг, всі, хто сьогодні на цьому місці, знай, можливо, ти знаходишся в Сіманії. Або ти зробиш таке, як воля Божа, або, можливо, зробиш компроміс. Скажу буквально дві речі, і ми будемо завершати вечерю Господню. Християнство взагалі в Європі, взагалі християнство зменшується на 5 тисяч кожного року. Ну, це загальна статистика, це всі конфесії. 5 тисяч в Європі, але Східну Європу не дуже то рахують, взагалі-то Західну Європу, на 5 тисяч менше кожного року. Але в світі 500 тисяч плюс християнства, в основному це Азія, Африка і Латинська Америка. Ви побачите, пройде не так багато часу. Вся економіка, все, що є самого сильного, все буде там. Воно все буде там. І емігранти з Європи будуть стояти в чергах, як попасти в Латинську Америку, в Африку чи в Азію. Так, як було і колись. Все вернеться на корі своя. І сьогодні ми звертаємо увагу, у Європі християнство падає. Але в світі воно виростає. Я скажу, і виростає в основному за счет євангельських церков. Це 90%. Браті і сестри, багато людей, вони дивляться, і вони думають, що жертва Ісуса Христа, вона падає, прогнози знищать. Браті і сестри, ніколи ніхто не зупинить жертву Господа Ісуса Христа. Це мінімум, це статистика, знаєте, така применшена, мінімум 500 тисяч в рік плюс. Ми будемо мати молитву перед Господом. Я хотів би зараз помолитися. Ти стоїш на роздоріжжі, можливо, сьогодні. Можливо, на роздоріжжі прослужінню. Ти боїшся ступити, взяти відповідальність. Ну що ж, здавай назад, іди в старий заповіт. Можливо, у тебе сім'я. І, можливо, ти розвалюєш свою сім'ю. Зліва у тебе маячить якісь туманності, компроміси. Щось середнє між світом, почуттями твоїми, між твоїми якимись малюнками в голові. І йде пряма дорога. Хрест, треба свою плоть розіп'яти, свої почуття, свої поняття розіп'яти. Прийми це рішення. Можливо, перед тобою стоїть така робота, де треба щось втратити. Христос втратив все, все своє життя віддав. Для того, щоб сьогодні ми мали це благословення. Голгофа – це місце рішення. Або домінує мене чаша сія, або да буде воля твоя. Два запитання, які сьогодні я провозглашаю. Домінує мене чаша сія, або да буде воля твоя. Яке ти скажеш перше, а яке друге? Перше Ісус сказав, хай мене ця чаша. Але говорить, впрочем, ні. Да буде воля твоя. І поставив крапку. І більше він не говорив вже. Він прийняв рішення. Прийми рішення. Непросте рішення. Хай Бог благословить нас. Будь ласка, мабуть, теж станьте, щоб ми могли пройти спокійно. Браті і сестри, ми нікуди не спішимо. Вечеря Господня. Роздумай над собою.
роздумуй, щоб ми могли прийти, поучаствувати. Або компроміс, компроміс на пів світу, або да буде повністю, 100% воля Твоя. Участвувати в вечері Господні можуть члени церкви, члени інших церков, хто не за місце, не на сключенні. Хай Бог благословить нас. Будь ласка, ми можемо участвувати во ім'я Господа Ісуса Христа. Роздумуйте, браті і сестри, чи не стоїть перед нами 20 запитання? Домінует і да буде. Домінует і да буде. Давайте ми ще раз поклонимося так, на півголоса. Жажду верить і любить, і любов свою дарить. Я тебе, мой Господь, да наполнится тобой мой Спаситель дорогой, да не выразит свою любовь. Я так люблю тебя, святый зову тебя, Бог мой, прими меня, славу свою. Спаситель дорогой, дай мне выразить свою любовь. Я так люблю тебя, святый зову тебя, Бог мой, прими меня, славу свою. Питання, рішення, да минует і да буде. Бог сьогодні задає тобі питання, що ти вибереш?
легкий компроміс чи повна довіра Богу? Що вибереш ти? Яке рішення приймеш? В своїй сім'ї, в своєму служінні, у своєму відношенні до Христа? Що ти приймеш? Христос вибрав волю Божу. Можна рознести, я не знаю, в малому залі, чи піднялися там, могли, на балконі, на сцені, можливо, так само. Ми зараз вершимо ще одну молитву. Так, можна розносити. Браті і сестри, у нас є дуже серйозне питання, дуже серйозне питання. Пам'ятаєте пророцтво, яке було на річницю про одна церкву і три храми? Ви знаєте, коли говориш пророцтво і десь в надії, що може воно не збудеться, знаєте? Але так сталося, що в принципі, іменно біля Нівок нам вже пропонують приміщення. Точно біля Нівок. Но ну, ви знаєте, єдиний, хто не хоче аплодувати, це я. Перше, воно стоїть дуже дорого. Але від Нівок 2 хвилини. Парк, озеро. Я не буду називати, що це за приміщення, нам поки це не потрібно. Мене цікавить тільки, чи це воля Божа. Я скажу вам, ми не встигли докінчити храм до кінця ще. Ми не встигли радом ж довести до кінця. Чесно скажу вам, хочеться вже трошки успокоїтися від цих речей, але я не хочу сказати так, як сказав, так як молився Христос першою молитвою. Я хотів би знати другий варіант, чи це є воля Божа. Іменно в цьому приміщенні. Іменно в цьому приміщенні. Можливо, це не наш варіант, а можливо, це наш варіант. І ми б вже могли проводити служіння в Київ, проводити служіння там. Практично розв'язка, місце, скажімо так, золоте. Краще місце не можна навіть придумати. Навіть якби хтось хотів придумати щось краще, придумати це неможливо. І тому ми вже могли проводити одне служіння тут і зразу всі київські церкви кинути центральне служіння на Нивки. І проводити і зал там, якщо зробити хорошо місця, я думаю, що він буде більший за цей. Ми зможемо там вмістити і 2000. Але дуже-дуже багато роботи. Дуже, я скажу вам, страх. У мене величезний страх. Скажу вам відкрито. Не тільки, я не боюся там фінансів чи ще що-небудь сильно. Не хочеться, хочеться знати, чи це від Бога. Можливо, Господь буде відкривати нам. Можливо, Бог буде давати нам щось. Хочеться знати. Я знаю, що свої проекти Він забезпечить всім. А наші проекти, ми будемо тягнути їх до смерті і не закінчимо. Я не хочу ні одного свого проєкта втілювати в життя. Браті і сестри, щоб ви зрозуміли, все, що є в церкві, в мене немає ні одної гривні власності ніде от в церкві. Я не маю ні одного міліметра, сантиметра чи копійки вигади якоїсь будь-чого то. Хотілося б спокійно жити, проводити служіння. Так як Христос ходив з учнями, йому співали осана, на ослів їжав, ісцеляв, виганяв. І тут раптом переміна, знов Голгофа. Давайте ми звершимо молитву, щоб була воля Божа. Можливо, Бог відкриє. Ви зможете вкинути, там у нас є, яка зазначив, є скринька. Може, Бог відкриє комусь снах, роздумлення, через слово написано відкриття для церкви в фойє. Ви зможете положити, сказати, давайте ми помолимось. Або домінує, або
да будет. Чому ми молимося за групи прославлення? Ви що думаєте, в нас музикантів не вистачає, чи в нас не вистачає? До нас їх море. Діло в тому, що в нас ми не співаємо утворити групи, яких розтягують в молодіжне, в підліткове, в дитяче, в помісні церкви. У нас просто все розривається. І як буде там, нас знову буде туди розриватися. Ми не співаємо за тим потоком людей, які приходять до нас. Ми не співаємо все обслуговувати. Ось чому, в чому проблема вся. Якби у нас було все тихо, спокійно, у нас було б забагато всього. Давайте ми звершимо нашу молитву. Наш Господь і наш Бог. Роздавайте, будь ласка, служителя, роздавайте кругом. Ми молимося, Господь, сьогодні за цю нужду. Господі, для нас це дуже серйозний крок. Господі, ми не знаємо, Господь, до кінця, що робити нам. Ми просимо так, як Ти молився. Господі, або хай домінує, або Господь да буде. Ми не знаємо, Господь, це приміщення для нас чи ні. Господі, чи є там Твій знак? Чи є там Твоя воля? Бог наш, відкрий нам. Якщо це від Тебе, то дай нам якесь знамення, дай нам відкриття, Ісус. Бог наш, відкрий нам. Чи нам іти, Господь, на цих два центральні служіння уже? Господи, Боже, поможи нам. Відкрий нам Твою волю. Ми тільки одне хочемо, Бог наш. Ми одне просимо сьогодні. Ми хочемо одне сказати разом з Господом Ісусом Христом. Да буде воля Твоя, Господь. Не наша воля, не наші амбіції, не наш страх. Тільки Твоя воля, Бог мій, хай буде во ім'я Ісуса Христа. Господь, можливо, для нас це дуже серйозні кроки. Господь, я знаю, що таких сум у нас немає, бути не може. Чисто фізично. Но не це для нас важливо. Нам важливо, Господь, чи там буде викопана Твоя криниця живою водою, Господь. Чи там буде бити знов цей ключ, який тут Ти утворив, Господь. Чи звідти піде та річка з-під храма, крила, яка буде напоювати народи, Господі. Бог наш і цар наш, ми просимо, відкрий нам і дай нам виконати волю Твою, Бог наш. Да буде воля Твоя, Бог наш, а не наша. Якщо, Господь, це не наше місце, якщо ми в чомусь помилилися, Господь, а таке може бути, то зроби так, щоб ми нічого не змогли вдіяти, Ісус. Постав перешкоди перед нами, яких ми не зможемо подолати. Господі, а якщо це Твоя воля, то відкрий нам, Господь, і покажи нам, Господь. Ми не хочемо робити свого, ми хочемо робити тільки Твоє. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ще наша нужда за молитви. Давайте ми зараз повоюємо за молитви. Давайте ми зараз походатайствуємо за наші нужди. Можливо, у тебе здоров'я, син чи дочка. Повоюй, як Христос воював у Гефсиманському саду, аж до, написано, каплі поту були, каплі крові. Починай воювати в цій молитві. Написано, багато може яка ревна. Український переклад каже, голосна, сильна молитва праведного. Давайте воювати зараз за наші нужди перед Богом в ходатайственній молитві. Наш Господь і наш Бог, ми ходатайствуємо, ми молимося во ім'я Ісуса Христа. Бог наш і цар наш, Спаситель наш, ми молимося за всі наші нужди. Ми ходатайствуємо, Господь, щоб Ти дав нам сьогодні вихід з кожної ситуації. Господь, Бог наш, ми сьогодні боремося, як колись Христос боровся в Гефсимані, щоб під Його був як каплі крові. Ми ходатайствуємо і боремося, Господь, за наші сім'ї, за наше здоров'я, Господь. Бог, за наших близьких і рідних, Ісус. Бог, ми боремося за вихід із всяких сітей диявола. Ми просимо Тебе, Господь, дай нам вихід. Дай нам вихід. Церква, воюйте во ім'я Ісуса Христа. Віднімайте свою молитву. Багато може. Багато може. Сильна молитва праведного. Багато може. Сильна молитва праведного. Як Ілія молився. Як молився Христос. Як молився Петро, коли був в тюрмі. Як молився Павло, який був також в тюрмі. О, Бог наш, ми молимося. Ми просимо Тебе, Господь. Ми ходатайствуємо за ці нужди. Ми ходатайствуємо во ім'я Ісуса Христа. Бог наш і цар наш, дай нам вихід, Ісус. Дай нам вихід, Господь наш. Дай
дай нам вихід, Ісус наш. Благослови, Бог наш. Благослови, Ісус, кожного, Господь, хто бореться. І хай буде воля Твоя, Господь наш. Хай буде воля Твоя, Ісус наш. Я хочу сказати тобі слово від Господа. Якщо ти за свою нужду будеш боротися так, як Христос у Сімейні, знай, тобі на допомогу прийдуть ангели Божі. Коли ти будеш боротися за свою нужду, як Христос, написано, боровся до такої степені, що аж в поту випадала, капала кров, ти будеш мати відповідь від Господа. Ангели прийдуть тобі на допомогу. Ангели покажуть тобі шлях. Сам Господь Ісус Христос буде за тобою. Дякуємо тобі, наш Господь, і благословляємо Твоє ім'я во ім'я Ісуса Христа. І всі скажемо амінь. І славу Богу нашому воздаємо. Спасибо, наш Господь. Можна сідати. Дякую, Ігор, прославлення, хор, музиканти. Чи всі прийняли участь, хто мав приймати, рознесли кругом, так? У нас сьогодні таке не досить звичайне, незвичайне служіння. І дуже важливе служіння. Я хотів би, щоб це питання, яке я задавав, щоб воно було в нашому серці. Бог задає тобі запитання, два запитання. Домінує або да буде. Від цього все залежить. Зразу залежить результат. Можливо, спочатку буде Голгофа, страшно. Можливо, себе треба розіп'яти свою плоть, свої почуття. Можливо, треба розіп'яти своє я. Можливо, свої поняття. Можливо, свої знання. Але потім буде великий результат. Буде величезна перемога. І на подві душі своєї будеш смотрети з довольством. Амінь, браті і сестри. Добре. Мене дуже багато зібралося запитань. І я хотів би це, між іншим, скажу вам, що чим далі, тим більш нормальних запитань приходить. От. Я дуже дякую Богу за те, що цей раз нормальний, але ж, ну, більшість нормальних я рву і викидаю. От часом, правда, відповідаю, але більшість я викидаю. Тому ми подивимося із Слова Божого, тому деякі речі. Шановні, і так далі. Поясніть, будь ласка, слово з Біблії. Матвія 1:17 і Луки 3:23-28. Йдеться про родослівну Ісуса Христа. Чому вони різні? Чому різна родослівна в старому, в Матвія, і чому різна родослівна в третій Луки? Перш за все, я хотів би, щоб ми зрозуміли просту істину, що Матвій показує родослівну Йосипа, а Лука показує родослівну Марії. Як замітили, що в Матвія написано за Йосипа прямо, а в Луки показано родослівну. Коли ми дивимося по іншим джерелам, то ми бачимо, що там згадуються батьки, діди Марії. Тому дві родослівних. І знаєте, це дуже-дуже важливі речі. Якщо ви замітите, то в родослівних Ісуса Христа, родослівних, вони, Луки і Матвія, вони одинакові до Давида. Ви замітили, вони одинакові до Давида. А от Давида починаються різні. Тобто показується, що вони от царя Давида, там іде вже Соломон, а там іде Нафан. Тобто різні сини Давида йдуть уже. І замітьте, що у цих родослівнах зустрічаються уже такі речі. Перш за все, зустрічаються язичники. Наприклад, Раав, наприклад, Руф. Далі, у родослівних Ісуса Христа, або Марії і Йосипа, правильніше так сказати, і Ісуса Христа, зустрічаються жінки, дуже багато жінок у родослівній, чого, в принципі, не повинно бути взагалі. В принципі, не повинно бути. І
зустрічаються, ну, досить такі, скажімо так, не святі люди в родослівні Ісуса Христа. Наприклад, такі, як Манасія, наприклад, інші. Тобто досить неоднозначні особи зустрічаються в родослівні. Що це означає? Що це означає? Що родослівна або генезис, колись я проповідував на цю тему, що Ісус Христос, Він показав, що до Нього прийдуть, Він показує, що Його коріння, і разом з тим, бо написано, що в Ісусі Христі немає ні висоти, ні все в Ньому так і все в Ньому амінь. Тому в Ісусі Христі уже немає різниці, бар'єр зник між жінками і чоловіками, між язичники і євреями, між грішниками і святими. До Христа всім відкриті одні двері. Амінь, браті і сестри. І замітьте, що про Марію у народженні, у Різдву, коли читаємо, говориться не менше, як про Йосипа вже. Бо далі ми читаємо, що в Ісусі Христі вже немає ні чоловіка, що... ні жінки. В сім'ї є різниця, велика різниця. Жінка родить, чоловік – глава, всякому чоловіку – глава Христос. А в церкві вже різниці немає, бо написано «Царство Боже всередині вас», а у небі вже нема, ні написано, ні він замуж, ні чоловіка, ні жінки, замуж не виходять, а як ангели Божі. Тому якщо ми стремимося до такого, як буде в небі, то церква є прообраз чого? Небесного чи земного? Небесного. Тому в церкві різниці немає. Перед спасінням Ісуса Христа немає ніякої різниці. Для спасіння немає різниці. Хто ти? Циган, українець, росіянин, поляк. Якщо ти щиро признаєш Ісуса Христа своїм Господом, ти маєш право на спасіння. Алілуя! Якщо ти жінка, можливо, ти дитина, можливо, ти дорослий чоловік, можливо, ви сім'я, чоловік і дружина. Якщо ви щиро признаєте Господа Ісуса Христа, ти маєш право на спасіння. Алілуя! Можливо, ти відчуваєш себе дуже великим грішником. А можливо, ти святий. У ти нікого не вкрав, ти ні в кого нічого не вкрав, ти ні в кого нічого не, ти нікого не вбив. Ти, в принципі, вів нормальне життя. Ти інтелігентний грішник, будеш інтелігентно в аду. Якщо ти не признаєш Ісуса Христа, то ти також загинеш. Ти маєш право. І так звані інтелігенти, і праведні, і грішні, всі мають право на Ісуса Христа. Амінь, браті і сестри. Ось що значить родослівна. А чим вона закінчується? Написано Адамов, і написано тоєсть Божий. А в кінці написано Христов. Знову. І так, починається з Бога, написано все ім для нього і от нього. Починається з Адама, а далі говорить Божий. А потім Марія, Йосип, і написано Христос. І знову чий? Божий. Христос, написано, був Божий. Так, зрозуміло, браті і сестри. Амінь. Так, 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 так. О, тут. К вам вращається з прожим члени церкви спасіння. Создать диск караоке, прославлення і поклонення наших пісень церкви спасіння, щоб на домашніх лучше прославляти Господа. З любов'ю і уваженням. Я навіть не знаю, що це таке. Ну, я не знаю, наскільки це складно. Взагалі це складно чи ні? От я... не знаю даже, скажімо так, наскільки це технічно і наскільки це будуть використовувати, тому що, щоб випустити один диск у нам, так, він стоїть нам приблизно 35 гривень, а в магазині він коштує новий 25, якщо він пройшов рік, то 20. Тобто приблизно 10-15 гривень є дотація. Якщо є 1000, хоч, ну, є зміст щось робити, якщо буде хоча б 1000 штук продажа мінімум. А якщо ні, то це буде страшний убиток, страшенний просто. Правда, я не про це, ну я не знаю, наскільки це. Саша, де Саша, Савочка? Є. Це складно чи ні, караоке писати? Професіонали, так. Це до відео, да? А це не твоя парафія, да? Це Борис Борисович, да, понятно. Ну, в общем, давайте на адмінраді ми піднімемо це питання і попробуємо. Браті і сестри, є в цьому нужда чи немає? От я не розумію до кінця. Є? Є. Ну, бачу, що щось дає. Значить, добре, технічно, значить, звуковики і відаки. Підготовте на нараду мені доклад, що воно таке. Добре, з чим його їдять? Чесно скажу вам, я не знаю. Тому що це, ну, я взагалі, ну, караоке не зовсім розумію до кінця, для чого воно. Візьми слова, пісню співай, вивчи. От, ну, ладно, хорошо. Але якщо така нужда є, попробуємо це питання роздивитися. Тому на адмінраду винести це питання. Будь ласка, як мені бути? Сім'я моєї дочки невіруюча, крім моєї дочки. Тобто дочка – член церкви. Але
свята у них, як у невіруючих. І в дочки такі. Бо зять невіруючий, тобто спиртне на столі і таке інше. Я не можу ходити до них на свята, незрозуміло які. Бо почуваюсь наче на голках. Але дочка обіжається. Я ходжу у зв'язку з їхніми святами. Можливо, це весілля, да, річниця, день народження. Окремо, коли немає їх гостей з п'янками, може, я не права. Я хотів би, щоб ми не путали дві речі. Браті і сестри, я вже минулого разу відповідав на це запитання, подібне, да? Щоб ми не путали дві речі. Християнам заборонено участвувати в гріхах. Християнам не заборонено спілкуватися. Ти можеш прийти в будь-яке місце, не грішити і спілкуватися. Ти можеш сам заховатися в кімнати і там нагрішити. Під подушкою, правда чи ні? Братці, немає гріха в тому, що ви прийшли туди, де п'ють горілку. Немає гріха в тому, якщо це ціль твоя не гулянка. Біблія написана блаженному, який не ходить, не стоїть, не сидить. Якщо ти доходиш з ціллю повеселитися, з ціллю, як би сказати, таке модне слово, оторватися, да? Чи як там, да? То це є прямий гріх. Ну, якщо ти приходиш до дочки, до внучки, до сина свого на день народження і не участвуєш в цих гріхах, наоборот, ти несеш світло, ну не треба проповідувати, ах, ви алкоголіки, щоб ви напилися смоли, щоб ви, значить, там, не треба цього говорити. Це не по тому. Ти приходиш до дочки, до сина, до внучка, вони п'ють, ти їси олів'є, шубу, мінеральну, благословляєш сина, дочку, і ти відчуєш, що через місяць, два, три вони не будуть пити. Ну, якщо тебе це соблазняє, і ти, ну, ладно, ну, давайте, не будеш пити, не буду, буду, ну, давайте, ладно. Тоді вже все. Тоді не ходи, бо це тебе соблазняє. І так, не путаємо гріх і що? І спілкування з близькими і рідними. Мене хтось почув чи ні? Амен. Іначе нам треба на похорони не ходити, на день народження не ходити, нікуди не ходити, в школу не ходити, на роботу не ходити, в маршрутку не сідати, там курять, шансон слухають. Да нам взагалі тоді треба от, на гору вийти от, і на Вознесення, і все. Або в монастир тоді нам треба. Питання стоїть, чи ти особисто робиш гріх, чи чого ти йдеш. Ну якщо ти пішов в ночний клуб, для того, щоб увеселятися там, то ти нічого там не робив, навіть не пив, ти вже згрішив. Бо ти пішов, як перший псалом написано, блаженний муж, котрий не ходить туди, де ти не Господа шукаєш, не рідних і близьких, а ти шукаєш, як би свою плоть, Адама свого, плоть свою підняти і угодити їй. То ти вже згрішив, нічого не робив, тільки зайшов, ти вже згрішив. Амінь, браті і сестри? Добре. Тому зрозуміло. Але якщо совість твоя осуджує тебе, будь ласка, ну ви замітили, що Біблія говорить по совісті, як совість твоя говорить, як совість. Уважаємо і так далі. У мене вопрос по поводу писання євреям. 6:4-6 євреям. Разве невозможно обновить покаяние от павшого человека? Давайте ми прочитаємо євреям. Ибо невозможно однажды просвещенных и вкусивших дара небесного, соделавших причастниками Святого Духа, вкусивших благого глагола Божьего из силы будущего века и отпадших опять обновлять покаянием, когда они снова распинают себе Сына Божия и ругаются Ему. Отут так треба и читати. От так, як тут написано, так треба читати. Тобто є два гріхи, які не прощаються. Перше – хула на Духа Святого, а другий – ті, хто насміхаються над смертю і кров'ю Ісуса Христа. Це підтверджується ще в 10 розділі євреям. Два гріхи, які не прощаються. І за них немає прощення. І не треба боятися цього. Так в Біблії і написано. Тому давайте не путати, що таке хула на Духа і що таке... перш за все, це не якісь там, значить, ну, там, це абсолютно осознані речі. Буквально це сказано вчення. Коли ти починаєш доказувати і утверджувати, і поносити Святого Духа. Це не просто випадково, щось тебе з рота вискочило, ти рота держав, мисль проскочила через небудь. Це не то зовсім.
Це люди, які виходять за кафедру або збирають людей біля себе. Це він сказав фарисеям, які наче почали говорити, що Ісуса Христа, що він виганяє силою якою демонів, а не силою Святого Духа. І він їм сказав, ви ризикуєте. Він їм не сказав, що вони зрішили, він сказав, ви ризикуєте. Ви дуже ризикуєте у величезній проблемі. Тут сказано, написано, ті, хто попирають, тобто поносять. Це сказано в Іуди і в Петра ще плюс. Які поносять кров Ісуса Христа, жертву. Це осознаний гріх. Це люди, які насміхаються. Ти до них приходиш додому, і вони говорять, слухай, ти хочеш покаятися, а що ти мені будеш говорити? І вони починають просто відкрито сміятися над Словом Божим, над Христом, над жертвою Христа. Ідіть від таких людей. Ніхто ніколи не дасть їм уже спасіння. Це написано в Біблії. Я не вище Бога, не вище Біблії, і не можу сказати, да, але якщо ми будемо просити, то Бог дасть. Ні, в Біблії написано, ні. Відступники, які осознано, знаючи, написано, що вони знали все. Це говориться не про новонавернених. Це сказано про, скажімо, людей утверджених. Можливо, це були служителі, які осознано, будучи в церкві, відходять і починають поносити святині Божі, розпинаючи знов собі кого? Господа Ісуса Христа. Десята Післання Іуди, Петра, вони говорять, що такого прощення для таких людей уже немає. Два гріхи тільки в Біблії згадуються. Все інше, якщо ми щиро каємося, то Бог прощає. І хочу вас зазначити, не треба оцінювати, обов'язково треба прийти поконсультуватися з яким служителем. Багато людей думають, що вони похолили духа чи ще що-небудь, але це не були осознані речі. Можливо, це диявол щось вам навіював. Тут говориться про людей, які осознано щось робили. Досить обдумано, на досить такому великому періоду. Не то, що він напився, сп'яна щось там сказав. Знаєте, це не те, не про те говориться. Це сказано про тверезих, осознаних людей. Добре. Далі ми прийдемо. Скажіть, будь ласка, чи можна працювати в неділю? У нас магазинчик з продажу випічки. Ну, давайте ми звернемося до Слова Божого. Все Слово Боже. Перша книга, як починається? Давайте, це не старий заповіт, це просто починається з чого все. Написано, другий розділ, другий вірш, Битіє. «Совершив Бог к седьмому дню дела свої, которые он делал, и почил в день седьмой от всех дел своих, которые делал, и благословил Бог седьмой день». Дальше. «Освятил, ибо в онный почил», тобто відпочивав від всіх діл своїх, які творив і созидав. Що можна тут додати, скажіть мені? В скобках. Крім магазинчика з випічкою. Я не маю права такого додати. Я такого права додати не маю. Я скажу вам так, що далі, четверта заповідь, написано, освяти або поважай, або соблюдай, який сьомий день. Тому це заповідь, воно повторюється в заповіді. Але у новому заповіті це не є гріхом, скажімо так, спасіння чи не спасіння. У новому заповіті вже сказано субота для чоловіка, а не чоловік для суботи. І при всьому, що сказано сьомий день уже. Але ці заповіді, вони вже грають роль нашого життя тут. Тому я не вірю в те, що людина, яка працює в неділю, вона буде мати благословення. Я в це не вірю, я скажу відкрито. Тому що Бог спочатку заложив цей принцип, сьомий день. Я вам скажу, навіть буде деградація моральна, тому що у всіх вихідних в неділю. Я скажу вам, поїдьте в нормальні країни. Поїдьте в нормальні країни. Закрито все. Магазини, супермаркети, все закрито. У нормальних країнах все закрито. Ви поїдьте, навіть у Західну Україну поїдьте, і вже і там закрито все. Вже і там закрито все. Тому завжди стоїть вибір. Або компромісу, правда, або да буде воля твоя. Тому будьте мудрими. І, звичайно, є такі речі, ну, необхідні. Я не говорю, що от я виїхав десь там в неділю щось, і я вже став грішником, попав в ад. Нічого подібного. Але ці принципи, це подібні принципи до десятини, подібні принципи до інших речей, які несуть за собою проблеми, тобто наслідки у цьому житті. Бог так робив?
написано, і ми такі ж, як Господні. Амінь, браті і сестри. Амінь. Тому хай Бог нам дасть нам благословення. Так, можна ли понимать место Писания, что свяжете на земле, то будет связано на небесах, и что разрешите на земле, то будет разрешено на небесах. Слово «разрешить» можно ли понимать, как слово «развяжете»? Это 18:18 Матфея, там в оригинале так и написано. Что вы свяжете на земле, то будет связано на небесах. Что вы развяжете, то будет развязано. В оригинале в грецком стоит именно «развяжете» и «свяжете». Тому абсолютно правильно. Що це мається на увазі? Дивіться, що це мається на увазі тут, Матвія 18:18. Про що тут мова йде взагалі? Про що тут мова йде? Тут йде мова про владу церкви. Дивіться, про що тут сказано. Про владу церкви. Яку владу має церква? Задають питання, де написано, що, наприклад, не можна там в карти грати, не можна там, наприклад, в ігрові автомати, там щось, ще що-небудь. Тому Бог дав церкві владу. Дивіться, написано, 16 вірша, 18-16. «Если не послушает тебя, возьми с собой еще одного или двух, дабы устами двух или трех свидетелей подтвердилось всякое слово. Если не послушает их, скажи церкви. А если и церкви не послушает, то да будет он тебе как мытарь и язычник. Истинно говорю вам, что вы, церква, свяжете на земле, то будет связано на небе. И что в оригинале развяжете на земле, то будет развязано на небе». Ось так стоїть в оригіналі. Що це означає? Тому Бог дав церкві владу приймати рішення колективне при свідках. Це не індивідуальне рішення, це рішення колективне. І тому Бог дав право церкві встановлювати владу. Якщо в якійсь церкві прийнято рішення церквою, що треба ходити на служіння в хусточках, то якщо ти прийшов без хусточки, тобі це гріх. Але якщо в другій церкві сказано, прийнято рішення, що це не є гріхом, бо немає точно написано, то це не є гріхом. Якщо в якійсь церкві прийнято рішення таке-то, воно є законом, бо це прийняла церква рішення. Або ти виконуй це рішення, або переходь в другу церкву. Бо в церкві є влада встановлювати закони, які мають рівень небес. В Біблії написано, що ви зв'яжете, або яке рішення приймете на землі, то воно буде прийнято на небі, і це рішення буде дійсним. В першу чергу тут сказано про сключення. Я хотів би звернутися до уваги до всіх, хто жартують із замічанням і сключенням. Якщо вас взяли на замітку на землі, у церкві, то це означає, що вас зробили це і в небі. Якщо вас виключили з церкви на землі, то вас виключили з книги життя на небі. Ви повинні розуміти це на основі Євангелія від Матвія 18:18. Чітко і ясно, викреслені із книги життя в небі. І тільки церква має, я вірую в серці в Бога. Послухай, вірую в серці Бога, але владу має церква. І тільки церква знову може прийняти рішення відповідно до своїх влади, яку Бог їй дав, і вона може прийняти рішення. І якщо вона прийме рішення це на основі Біблії, то це рішення знову обновиться і буде правильним де? В небі. Ось така влада в церкві. Бо написано, дам тобі ключі від ада і смерті, і написано, ворота пекельні не здолають кого? Церкву. І написано, що ще? Що церква є стовп і утвердження істини. Амінь. По-моєму, воздуха більше стало чи ні? От так от. Пастор не тільки проповідує, щоб ви знали. Ну добре, дивіться, щоб не переборщили з воздухом холодним. Добре. Браті і сестри, все закінчую. Боже мій, так. Скажіть, чи можна віруючим приймати і давати помани в згадку за померлих родичів? Чесно скажу, мені невідомо це слово. Це що таке? Конфети чи що це? Що це таке оце? Що таке помани? Може це щось це зв'язано з Західною Україною? Я хоч звідти, я не знаю, що це таке. Якщо це в згадку про померлих, то ні. Тому що не можна їсти посвячене нікому, тільки все повинно бути посвячено Господу Ісусу Христу. Амінь? Послухайте, їжа, яку ми їмо, повинна бути посвячена кому? Ісусу Христу. Якщо це посвячене комусь, наприклад, коту, собаці, померлому, ідолу, посвячено якійсь події, ми не можемо цього вживати, бо воно комусь належить. Тільки те, що належить Господу Ісусу Христу. Написано, все освящається словом і молитвою. Амінь, амінь. Ну, слово, я ж кажу, невідоме мені, треба подивитися в словник.
Ну, таке я не буду читати навіть. В общем, хочу, ну, давай скажемо так, я не скажу, бо зараз буду, ну, можуть бути, ну, і так в мій адрес багато всього є. В общем, хочу чи читати, ладно. Хочу подарувати будинок в іншій області по місній церкві своїй. Як це зробити? Ні телефона, ні адреса, нічого нема. Зверніться туди, куди ви хочете подарувати, там даріть. Не мені. Мені нічого, мені, центральній церкві, нічого не треба дарити, не пропонувати. Ото є там ящик для пожертвувань, виходите, от, і киньте туди все, що ваше серце бажає. Особисто мені нічого не треба дарувати. Я ніякого відношення цього не маю. Є помісна церква, і там є пастор, ідіть до пастора, беріть книгу свою, там, яку там є, і з ним там домовляйтеся. Амінь, браті і сестри. Тому все це повинно бути робити. І хай права рука не знає, що робить, яка ліва. Киньте, згорніть цю техпаспорту і заткніть його в це, в ящик туди скромно. І все, напишіть дарственна в нотаріусі, там кому там. А ще краще, може у вас є рідні, близькі, віддайте своїм внукам і дітям. Я вам раджу. Подаріть своїм внукам, дітям, хто там у вас є. Подаріть. Амінь, браті і сестри. Тому що у нас було багато таких випадків і, ну, різних. От, ви говорите, ви користуйтеся, ну ви беріть, користуйтеся, зробите ремонт тут. А зачем переписувати? Воно все Боже. Потім приходить через рік, коли вже все зробили. Ой, появився внучок. Церква зробила ремонт, все і так далі. От, тому я раджу нічого церкві не дарувати. Нічого не дарувати церкві. От, те, що на серці у вас, сім'я прийняла рішення, пожертвуйте десятину Господу, або жертву подяки, або це дайте Господу. Але що у вас таке рішення є, підійдіть до пастора помісної церкви і з ним все рішить. Так, ну тут дякую за Радомишль. Тут є, чи може, чи почитати, да? Дякую за Радомишль і за, там дуже добре було. Ну це помісна церква з Тританії, які були там недавно на виїзді. Ну, таку не можна читати вже записку. Тут мені дуже багато похвали пишеться, тому не буду читати. Але такі записки є багато, зрозуміло. Ну, я от не можу, от, в принципі, не можу прочитати, але дуже дякую вам за такі записки. Скажіть, будь ласка, чи можна християнину займатися східними видами боротьби, такими як дзюдо, айкідо і т.т.? Хочу вам сказати, що більшість із них мають прямо духовну складову. Друга заповідь говорить, не сотворі куміра, друга заповідь, і написано, не служи їм, і не поклоняйся. Будь-яка східна боротьба, яка має, ну, скажімо, духовну складову, вона себе підразуміває кого? Комусь треба що? Визнати вищим, старшим, і що робити йому? Поклонитися. Біблія каже категорично, що? Ні. Написано, Господу Богу служи, Господа Бога шануй і йому одному що служи. Там, де є духовна складова, і де ти повинен признати духовне вище, знай за духовним, хтось стоїть. Тільки Господа Ісуса Христа. Остання записка у нас молитва. Відповідь на таке питання. Тоже я не, до кінця не можу зрозуміти це. Мене рідна сестра відвідує православну церкву, вірить Богу православному, так як наставляє батюшка, виконує всі традиції, пости та даде. Але відвідує кораловий клуб. Що це таке? Лікування водою з добавками. Не знаю, що це таке, але щось таке, щось понятне, щось якісь добавки непонятні, так? Да? П'є дуже багато таблеток і про це може говорити довго. Питання. Ваше відношення до цього, на мою думку, вона залежна від цього. Як їй розказати на основі Біблії про те, чим вона займається? Чим більше, серйозних захворювань у неї немає, а таблетки коштують немалих фінансів. Дякую. Ви відповідь дали повністю. Я взагалі... Я скажу вам, є багато залежності видів. Ми знаємо тільки декілька видів залежності. Це алкоголь, наркоманія, там, сигарети. Ми знаємо такі тільки залежності. Насправді залежностей дуже-дуже багато. Їх є, це, я навіть, я не хотів приписати, їх є сотня.
Це алко, нарко, цигарки, комп'ютер, таблетки, це косметика, це їжа, це шопоманія, ігроманія і так далі, тому подібно. Це все залежність. В Біблії написано, все, що мною обладає, є гріхом. Воно є гріхом. Гріхом може бути кофе. Гріхом може бути сало. Якщо його жерти багато. А скільки сестер, в них руки трусяться, як заходять в магазин. Сестри, а ну повимайте свою біжутерію і покажіть, скільки у вас її є. І все одно мало. Да, можна відкрити. Якщо це домінує над нами, це є гріхом. Будь-що, що домінує над нами, є гріхом. Бо написано, к свободі призвани. Гді Дух Господень, там що? Свобода. Не може бути нічого, що давліє над нами бути праведним. Воно обов'язково стане залежним. І тому, на жаль, в нас центр реабілітації тільки по таким речам. Але нам треба і центр реабілітації такий. Там багато сестер треба з її модними цими краски по сантиметр чи штукатурки. І попробуйте, щоб не було цієї штукатурки, щоб вона кудись вийшла. Вона ніколи не вийде на вулицю. Тому що вона залежна від цього. Що про мене скажуть? Думай, що Бог про тебе скаже. Думай, як діти і чоловік, чоловік скаже про тебе, чи батько, чи мама твоя. Тому, браті і сестри, ніколи не ставайтеся нікому ні під що залежними. Написано, не впрягайтеся під чуже що? Ярмо. Під чуже ярмо. Тому будь-що. Я не думаю, що вода є гріхом. Я не думаю, що гріхом є, там, наприклад, там ще що-небудь. Але якщо воно над вами домінує, і воно витягує з вас гроші, воно контролює вас, це є чим? Гріхом. Або, правильніше сказати, залежністю. А Ісус Христос прийшов відпустити залежність на свободу. Якого числа у нас буде служіння? 26 числа приводьте свою сестру, про яку ви написали. У нас буде молитва звільнення від залежностей. І треба не тільки залежність від наркоманії, а від всіх, якщо щось вас над вами домінує, якщо ви не можете втриматися, не з'ївши 300 грам ковбаси в день, для вас це служіння. І так далі. Якщо ви боїтеся не випити кофе, чи боїтеся не випити валідолу, і щось над вами давліє, 26 числа служіння звільнення во ім'я Ісуса. Давайте ми станемо для молитви. Я хочу зараз помолитися за... Будь ласка, пастор Микола, зразу. Я хотів би зараз помолитися, щоб Бог був для нас істиною. Щоб Бог був для нас свободою. Щоб Бог був для нас правдою. Щоб Слово Боже було для нас світильником. Щоб ім'я Господнє, воно святилося в наших серцях. Браті і сестри, щоб наш шлях до Бога був прямий. Щоб ми надіялись на Господа і йшли за Ним. Амінь, браті і сестри. Господь наш Бог, ми молимося сьогодні. Ми просимо Тебе, щоб Твоя правда, Твоя любов, Твоя благодать, Твоя сила була над нами. Благослови, Господь наш. Благослови, Бог наш. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа, щоб Твоє світло осіяло нас. Ми просимо, Господь, щоб ніхто з нас не підпадав ні під які трюки диявольські. Щоб, Господь, ніхто з нас не підпадав під цю залежність. Ми просимо Тебе, щоб Ти давав нам свободу, щоб давав нам вихід завжди, щоб ми свою надію покладали тільки на Тебе, щоб ми не були рабами ні від роботи, не були рабами ні сім'ї, ні їжі, ні будь-яких фінансів чи щось іншого. Господи, дай нам, щоб наша надія була тільки на Тебе. Основа наша була поставлена на Слові Твоєму. Бог наш, укріпляй ноги наші, укріпляй віру нашу, Господь. Благословляй, Ісус наш, і всьому ім'я Твоє хай буде прославлене. Подяка і честь і хвала Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Браті і сестри, давайте славу Господу віддамо нашими аплодисментами. Перед нами ще одна молитва. І я хотів би, щоб ми зараз могли помолитися разом із тими людьми, які сьогодні у нас вперше на служінні. Або, можливо, ви не в перший раз сьогодні, ви вже приходили на служіння, але ви ще свідомо не визнавали Ісуса Христа своїм особистим Господом і Спасителем. Ви не каялися перед Ним у своїх гріхах. А, можливо, ви каялися, але ви оступились десь, ви відійшли від Господа. Я сьогодні хотів би помолитися з вами. І я знаю, що від цієї молитви, від вашого рішення зараз дуже багато буде залежати у вашому житті. Слово Боже
Матвія, 22 розділ, задано запитання, яке задав людям Христос. До цього описується цілий розділ, як люди запитували Ісуса. Вони підходили до Нього з різними запитаннями, а тут Він, після цілої черги запитань, запитує їх. І Він говорить для них, «Когда же собрались фарисеи, Ісус спросил їх, «Что ви думаете о Христе?» «Что ви думаете о Христе?» «Чей Он Сын?» Говорят Ему, «Давидов». Говорит им, «Как же Давид по вдохновению называет Его Господом?» Коли Христос вислухав цілий ряд запитань, Він звернувся до людей з дуже простим, зворотнім запитанням. «Что ви думаете о Христе?» Недавно, читаючи Біблію, це слово, воно особливо засвітилося, воно торкнулося особливо мене. І раптом я почав міркувати і зрозумів, що, в принципі, це одне із ключових питань, на які взагалі потрібно дати відповідь у своєму житті. Що ти думаєш про Христа? Знаєте, якщо чесно, давайте от чесно признаємося, більшість людей, які живуть навколо нас, вони нічого не думають про Христа. От якщо чесно. От вийти зараз на вулицю, підійти до будь-якої людини, запитати, що ти думаєш про Бога? Людина скаже, та, а коли про нього думати? Робота, суєта, сім'я, переживання, коли думати про Бога? Кажуть люди інколи, що навіть немає коли очі до неба підняти. Коли про що думати? І ми думаємо про все земне, тимчасове. Знаєте, ми думаємо про такі дрібні речі, які в порівнянні з цілою вічністю, вони буквально нічого не значать. Ну що значить твоя робота, твої 70-80 років життя в порівнянні з вічністю, де буде твоя душа знаходитись? Що значить здоров'я навіть твого тіла, хоч це і важливо є для нас, в порівнянні з вічністю душі? Бо тіло проживе тільки трошечки, а потім вічність без кінця і краю. І про самі важливі речі на цій землі, про самі важливі речі в цьому житті ми, як правило, не думаємо нічого. Хтось може сказати, я думаю, що Ісус – це великий вчитель, великий філософ. Знаєш, тоді ти думаєш, що Христос – обманщик, бо Він не казав, що Він великий вчитель. Він казав, що Він Син Божий. Тому ті люди, які вважають, що Ісус Христос – це просто велика людина, вони називають Його обманщиком. Він не казав, що Він великий вчитель. Він казав, я – Син Божий. Якщо ти кажеш, що Він просто людина, значить ти вважаєш Його обманщиком. Ну, Він не був обманщиком, Він казав правду. Він казав, я є дорога, я є правда і життя. Тому сьогодні я хотів би, щоб кожен з нас, ти для себе дав відповідь, що я думаю про Ісуса. І знаєте, яка відповідь по Божому Слову, вона є правильною. Христос далі продовжує, як же Давид по вдохновенню називає Його Господа. Він говорить, правильна відповідь – це сказати, що Ісус – мій Господь. А що означає Господь? Це означає, що я своє життя смиряю перед Ним. Я визнаю, що я грішний, а Він праведний. Я визнаю, що мені потрібно перед Ним покаятися. І далі мені потрібно жити не так, як я думаю, не так, як я розумію, як це буде правильно, а так, як мені буде говорити Він. І сьогодні хотів би помолитися з тими людьми, які сьогодні на цьому служінні, знаходячись в цьому залі, ви відчуваєте в своєму серці, вам потрібно, щоб Ісус став вашим Господом. Вам потрібно, щоб Він простив ваші гріхи. Ви хочете почати жити по-новому. Ви хочете почати жити з Ним. Ви хочете, щоб ваше життя помінялося. Сьогодні Ісус пропонує вам ці зміни. Якщо ви є на цьому місці, і сьогодні Слово Боже, присутність Божа, ось цей тихий голос звучить у вашому серці, що це потрібно для вас, це все торкається вас. Прямо зараз пройдіть сюди наперед, ми будемо молитися разом з вами. Що ти думаєш про Ісуса? Ти можеш проігнорувати це питання, ти можеш сказати, та відчепіться зі своїми запитаннями, але ти ніколи не знайдеш спокою в своїй душі, доки ти не дасиш на нього чесну і правдиву відповідь. Що ти думаєш про Ісуса? Де б ти не був зараз? Де б ти не знаходився? Під балконом, на балконі? Можливо, ти десь в малому залі, дивишся просто по екрану, йди зараз до Бога. Це питання до тебе. Що ти думаєш про Ісуса? Можливо, прийшов час задуматися про це? Можливо, прийшов час оцінити своє життя? Можливо, прийшов час зупинитися на своїх дорогах і справді сказати, Господи, а я ж про тебе нічого не думаю, я ж про тебе взагалі не думаю, я ж взагалі занедбав свою душу, я взагалі не задумувався про це, я на це взагалі не звертав уваги. Де б ти не був сьогодні, Ісус стукає до твого серця, проходь сюди, ми будемо мати молитву. Я хотів би сказати, ти йдеш сьогодні не до церкви, ти йдеш не до мене, ти йдеш не до будь-якого пастора, сьогодні сам Бог хоче стукати до твого серця, і Він стукає, і Він говорить тобі, іди до Ісуса Христа. Ви знаєте, тут говориться далі в цьому місці, як можна назвати Ісуса Господом? Написано, по вдохновенню називаєте Його Господом. Як же Давид по вдохновенню? В оригіналі, в грецькому, не буду довго на цьому зупинятися, але в грецькому оригіналі написано, Давид духом називаєте Його Господом. Слово Боже каже, що ти не можеш інакше назвати Ісуса Господом, написано, ніхто не може назвати Ісуса Господом, якщо Дух Святий йому цього не відкриє. І я задавав питання, Господи, а як це, щоб Дух Святий відкрив це?
Я розумію, це ось це внутрішній дотик, невидимий дотик Божий до твого серця. Якщо ти зараз відчуваєш, що от щось торкається тебе, це значить, що це Дух Святий стукає до тебе. Це Дух Святий стукає до тебе. Це Дух Святий. Ні, інакше людина не може сама. От я зараз визнаю Ісуса Господом, нічого не вийде. Ну якщо Дух Святий стукає, значить цей шанс не можна втратити. Значить, це для тебе можливість. Може, завтра він не буде стукати, і ти вже сам не зможеш цього зробити. Ти вже сам не зможеш. Та й завтра покаюся перед Богом, та післязавтра. Но треба ловити цей момент по вдохновенню, коли Дух Божий торкається тебе, коли він стукає до твого серця. Ось цей момент дуже важливо не пропустити. Я не знаю, чи всі люди, які сьогодні мають в цьому потребу, до яких Дух Святий торкається, яких Бог торкається сьогодні, чи ви всі вийшли. Але якщо ви ще не вийшли, ми зараз будемо вже мати молитву. Проходьте навіть під час цієї молитви. Сьогодні не втратьте свого шансу. Коли Дух Божий торкається вас, це ваш шанс. Коли Бог близько, потрібно торкатися Його, кликати до Нього, звертатись до Нього. Дорогі друзі, ті, хто вийшли сьогодні для молитви, давайте ми разом помолимося. Я тільки поможу вам молитися, я тільки поможу вам звершити цю молитву, а ви говоріть Господу ці слова від цього свого серця. Ми зараз будемо звертатись до Бога, і нехай в ці слова буде вкладена вся ваша єство, вся ваша душа. Давайте ми закриємо просто очі, щоб нічого не відволікало нас. Ви і Бог зараз дуже уважно слухає вашу молитву. Повторіть, будь ласка, разом зі мною, але від свого серця. Небесний Батько, я каюся в своїх гріхах. Я прошу, прости мене, очисти мене, зміни моє життя. Я хочу почати все спочатку. Поможи мені жити з тобою. Я визнаю тебе своїм Господом, своїм Спасителем, своїм Батьком. Я визнаю, що ти помер за мене, за мої гріхи. І дякую тобі. Я приймаю твоє прощення і твоє спасіння. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.